Прогноз погоди на понеділок, 22 травня. Схід сонця 5 година 6 хвилин, захід 20 година 30 хвилин. Місяць у овнах, 26 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 5,3 в Миколаєві був зафіксований у 1974 році, а найвищий – плюс 30,6 у 1950 році. А ось якою буде погода 22 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 22 травня 2017 року у Миколаєві та області хмарно. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Вітер північно-східний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме станом на другу годину дня в місті сягне позначки 756 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 49%. В Миколаєві нічна температура плюс 10 градусів, а в день плюс 17 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 8 до 12 градусів з позначкою плюс. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 14, плюс 17 градусів. Це був прогноз погоди.